Завершується осінній сезон чемпіонату міста з легкої атлетики. Спортсмени заповзято продовжували боротися за першість. На центральному стадіоні відбулася бігова програма. В нашому місті проходить осінній традиційний чемпіонат міста з легкої атлетики. Можна сказати, що це є закриттям легкоатлетичного сезону. В нашому місті він проходить щорічно. Ми проводимо бігову програму. Метою наших змагань є подальший розвиток легкої атлетики в місті, а також залучення молоді до занять фізичною культурою і спортом. Всім учасникам змагань бажаємо легкого старту і також досягти високих результатів. Проходила активна боротьба за призові місця, а спортсмени поділилися своїми враженнями і досягненнями. Я займаюся легкою атлетикою з 6 класу. Займав перші місця на чемпіонаті області і на чемпіонаті України був призером. Я буду займатися далі легкою атлетикою. Я бажаю всім високих результатів. Спортсмен дуже вірити в себе і йти до перемог. Тренуватися, вдосконалювати себе і вірити тільки в краще. Спортом потрібно займатися в будь-якому випадку, тому що це і для себе фізична підготовка повинна бути. І потрібно підтримувати здорову фізичну форму. На міському стадіоні молодь із радістю проводить і тренування, і змагання. Зручні бігові доріжки, сучасні майданчики. Приємно, що відтепер це все є комунальною власністю міста. І всі без обмежень, як професійні спортсмени, так і любителі, можуть користуватися центральним стадіоном. Умань з гордістю можна назвати спортивною. І нехай юні таланти приносять лише перемогу на всеукраїнському рівні.